єдність суспільства і відсутність політичних дискусій – це є великий здобуток, який дає нам можливість будувати фундамент перемоги. Це навіть не дискусія. І справді, от мені найбільше запам'яталось, коли 24 лютого два президенти України, Зеленський і Порошенко, зустрілись і сказали, що політична боротьба – це вчора. Сьогодні ми разом повинні працювати для того, щоб об'єднати державу і перемогти ворога. І, до речі, це зберігається впродовж року часу, і це дуже правильно. Але парламент, на мою думку, пережив після повномасштабного вторгнення два етапи. Перший етап – це був від 24 лютого, коли о 8 годині ранку ми разом зібралися і дуже швидко приймали необхідні рішення, а потім 2 березня, коли багато хто не вірив, що парламент збереться, але він зібрався конституційною більшістю, голосували. І, напевно, цей період завершився в червні місяці, коли було зрозуміло, що московські війська пішли від Києва і найближчим часом до околиць столиці не повернуться. Це була, справді, дуже конструктивна робота. Швидка, оперативна, ефективна. А після червня в цю роботу почали вмішуватися різноманітні корупційні питання, різноманітні незрозумілі рішення швидкі в одному випадку і затягування рішень в іншому випадку. От, наприклад, питання стосовно Московської церкви в Україні. Ну, зрозуміло, що це ФСБшні агенти, які прикриваються рясами. Всім зрозуміло в суспільстві. В парламенті є законопроект. Є профільний комітет, який підтримав цей законопроект, який уже третій, п'ятий місяць. Це рішення не вноситься в стіни парламенту і не голосується. Чому? Що заважає? Швидко, категорично вирішити це питання. І так багато речей, які, на мою думку, треба голосувати. Я цього не розумію. ОПЗЖ в парламенті. Ну, що вони там роблять до сьогоднішнього дня? Чому ми не виносимо рішення і заборонено в Україні партію, як партію, яка була очевидною п'ятою колоною, не виганяємо з парламенту, не виганяємо з місцевих рад? Ні, це питання теж не вноситься в парламент і не голосується. Знаєте, багато хто не розуміє, як формується порядок денний засідання парламенту. А він формується дуже просто. На Погоджувальній раді всі говорять, а потім представник монобільшості каже, ми це питання вносимо в порядок денний чи не вносимо в порядок денний. І я думаю, що це припинення трансляції українського парламенту, це якраз було для того, не щоб вносити якісь чвари в суспільство. Які чвари сьогодні в суспільстві? Я думаю, що якщо хтось на вулиці почне розганяти міждоособиці, то його люди дуже швиденько візьмуть за шкірку і викинуть. Питання в тому, що люди мають бачити, а хто справді за що? А хто що підтримує? Бо от коли ми кажемо про зарплати чиновників, ну, можливо, для когось чиновників сьогодні справді невеликі зарплати. Але скажіть, будь ласка, керівник «Укрнафти», яка перейшла в підпорядкування державного підприємства «Арма» і фонду держмайна, в місяць отримує 3 мільйони гривень. Це що, нормально? Ну, скажіть, будь ласка, це нормально? То, що він повинен мати достойну зарплату? Звичайно. Ну, але даруйте, 3 мільйони гривень одна людина, воєнний стан, за що? І те, що парламент проголосував обмеження заробітної плати чиновників 10 мінімальними заробітними платами, точно вистачає на прожиття. Починаючи від народного депутата, міністра, будь-якого чиновника всіх рівнів. А в чому проблема? Терпимо всі, і нічого складного. Сьогодні люди терплять набагато більше. Ми хіба не бачимо, наскільки зросли ціни? Бачимо. Ми не розуміємо, наскільки інфляція пройшла? Розуміємо. Ми сьогодні чуємо нарікання від людей? Ні. Бо люди затягнули пояси, і люди кажуть, нам головне перемогти. А що чиновники? Чим вони краще від звичайних людей? 3 мільйони гривень зарплата керівника «Укрнафти» в воєнний час – це ненормально. І я з цим ніколи погоджуватись не буду. 3 мільйони гривень – це в середньому, якщо в долар переводити, 81 тисяча доларів в місяць, так, заробляє людина? Я не переводив в долари, я вам скажу, що коли ми військовому не можемо знайти 30 тисяч гривень,
а тут отримує людина 3 мільйони. Я не розумію такої ситуації. Я чому це порахував? Джозеф Байден заробляє 600 тисяч доларів в рік приблизно, і це 50 тисяч доларів в місяць. Президент Сполучених Штатів Америки, згідно офіційних даних. І порівняння не на користь Джозефа Байдена з чиновником, якщо справді ці цифри, не на користь президента Сполучених Штатів. Більше заробляють українські чиновники. Знаєте, це така і це питання, іронія. Віталій, ви задали, от, Наталю, ви задали питання, це питання до уряду. Ну, вони регулюють цю проблематику. Вони мають приймати рішення. Це питання до тих чиновників, які сьогодні є в офісі президента. Врегулюйте, вносимо. Я, знаєте, я дуже хочу, щоб такі питання транслював в живому етері, в записі, український ефір. Щоб кожен бачив, хто за що. Я не соромлюся, за що я голосував. Я готовий відповідати, за що я голосую. Тому що ці чи інші рішення я приймаю усвідомлено. А якщо людина хоче приймати такі рішення, хай відповідає, хай люди бачать. От ви говорили за Цабаля з «Голосу». Він ж не поїхав до солдат на передову. Він поїхав в Сполучені Штати Америки. Та ні, ти зупинив виплати військовим. Ну так. Ти зупинив виплати військовим. Поїдь до військових, поясни їм. Чого ж ти ховаєшся? Чого ж ти за океаном шукаєш? Ясно. Навіть під час голосування. Та ні, те, що він порушив чинне законодавство, чи це очевидно. Але я кажу, ти парламентар, ти приймаєш усвідомлене рішення. Їдь до людей, поясни людям, чому ти приймав таке рішення. Пані, так, пан Камельчук, а потім до пані Фріз буде запитання. Я коротенько відреагую. Якщо ми вже, Олег Михайлович, при всій повазі зайнялися популізмом, то московський патріархат, якщо ви хотіли проголосувати, треба було з 2014 року починати голосувати, що ви не знали, що там ФСБшники, ну, розумієте. Але, а тепер я люблю приземляти і вертати до дискусії, бо ми можемо продовжувати говорити те, що подобається найвідважнішим. Можна, щоб думка, я про московський патріархат, а ви далі продовжите. Будь ми ласка. Не могли це проголосувати в 2014 році. Тому що для того, щоб нам проголосувати заборону російської церкви, нам потрібна в Україні була канонічна автокефальна православна церква. І це сталося в 2018 році, коли на об'єднавчому соборі різні гілки українського православ'я об'єдналися в єдину канонічну церкву. Це все якщо добре. Колись в 18-му році, коли якщо колись ієрархи українських церков напишуть, 19. Як відбувався цей об'єднавчий процес, то я вам скажу, що недаремно в текст Томосу внесено ім'я п'ятого президента Порошенка. Я розумію, чому це відбулось. Легко. І, напевне, Вселенський патріарх, коли підписував, теж це розумів. 6 січня 2019 року було українській церкві вручено Томос. Після цього український парламент прийняв рішення про те, що в Україні немає УПЦ МП, а є Православна церква України і Російська церква. А потім були вибори. І довгих 3 роки стоп. Чому цей стоп? Я думаю, що питання точно не до мене. Добре. І я думаю, що точно в 2014 році прийняти рішення, яке ми пропонуємо зараз, було неможливо. Тому що тоді православні християни не мали би своєї в Україні канонічної автокефальної церкви. Давайте не переводити питання духовного життя в політику. Я не закінчив. Ви гарно взяли, попросили пас і дуже довго граєте, не віддаючи пас. Все дуже добре, що все ви говорите. Але я говорив не про те. Я говорю, вертаючи зараз ще раз до цієї теми, ви питаєте, чого ми не можемо проголосувати. Ви чудово розумієте, що це не буде мати жодної сили, тому що віряни, які захочуть бути прихильниками тієї релігії, вони і так будуть прихильниками тієї релігії. Заборонити наявність церковної споруди чи діяльність навіть громади церковної ви не можете, навіть на рівні області і так далі. Це правильні рішення, що заборонили, що не продовжуєте оренду, що не даєте, що не будуть виділятися землі. Оце правильні законні рішення, абсолютно. Заборонити релігію ви не можете, ви це чудово розумієте, по Конституції. І та сама відповідь по ОПЗЖ, ви чудово розумієте. Ми не можемо цього зробити, тому що до нас прийдуть європейські партнери і скажуть, стопе, друзі, є Ізраїль, є Чехія, є Польща, є Італія, є Іспанія, є в Німеччині навіть купа опозиціонерів,
які в Ізраїлі, ви, напевно, знаєте, там говоряться на засіданнях набагато жахливіші речі, ніж у нас говорилося в ефірах на засіданнях тими самими ОПЗЖ-шниками. Ми не вирішимо це питання таким чином. Єдине, що ми можемо зараз робити, якщо не порушувати Конституцію, якщо не давати знов їм ще один пас, відновитися через Конституційний суд, піти в Європейський суд з прав людини і ще отримати компенсацію з української держави. Ви цього хочете? Щоб вони ще кілька мільйонів доларів собі компенсували дулю їм з маком. Єдине, що ми можемо робити, це постійно ставити на них клеймо, постійно нагадувати. А там, де є порушення державна зрада, діяти законними методами. СБУ підозра до побачення. Все, якщо ще сам не втік. І забирати майно, як в Новинського, і так далі. Це ще ж не все майно Новинського, ви ж чудово розумієте. Церкву він будував і так далі. Але вже громада. Пробуйте тепер забрати те, що він будував. А ще інші підприємства. А Фірташа підприємство. Пішло-поїхало. Я зараз можу перелік продовжити говорити. А чого, якого милого, я перепрошую, у Львові і в Києві працює досі Брокарт? От в мене пряме питання. Я хочу задати, я дам звернення до відповідних служб, а зараз задаю в ефірі. Я не розумію, як. Всі говорили про російська структура, компанія, і знов парфуми в нас Брокар продає. Що сталося? Вже все помінялося, що у Львові? Вони дають пояснення, що ми не російські. Як вони дають пояснення? Дають пояснення журналістам, пишуть відповіді на інформаційні запити. Треба копнути глибше. Як мінімум, знаєте, би, чесно кажучи, посоромилися би зберегти цю торгову марку, замінили би на іншу торгову марку. Це просто соромно. Ну, але те, що чесно. Вони мають можливість працювати, і до них ніхто не приходить і не ставить їм цих запитань, це окрім дивно. Журналістів, це ну, погодьтеся, що це дивно. Абсолютно дивно. Тому давайте так, діяти по закону і постійно ментально людям будь-яким способом нагадувати, хто є ці люди. Тому що я думаю, що навіть якщо зараз мені скаже, не час думати про наступні вибори, а я вам скажу, неправда. Зараз якраз, коли є цілковите прозоре розуміння тих, хто на війні, тих, хто спостерігає за тими, хто на війні, тих, хто хоронить своїх дітей, рідних, близьких і так далі, є кристально чисте розуміння, що не треба робити і що треба змінити в своїй поведінці на наступних виборах, за кого не треба, я маю на увазі, ОПЗЖистів і все проросійське ні в якому разі віддавати своїх голосів і досліджувати. Тому що будуть пролізати, пробувати знову через якісь отакі от місця, давати, я не знаю, гроші на партії окремим людям, військових будуть пробувати підкупляти. Я впевнений, я вже чую такі навіть розмови, що вони відбуваються. Намагаються вже готуватися. Про це говорити треба зараз. А не потім, коли, знаєте, в нас прийде перемога, тут раптом всі скажуть, ну все, робимо перевибори. Я ж не проти. Будь ласка. Хоч цієї осінню, якщо ми переможемо і встигнемо все зробити. Хоч весною, хоч наступною осінню, якщо раптом затягнеться. Але хотілося б, щоб це не затягнулося. Але не говорити про те, як нам змінювати підхід до управління державою, не можна. Я вважаю, що має базуватися в наступному, в майбутньому всі наші рішення в трикутнику. Влада має формуватися громадою, конкретними людьми, військовими і бізнесом. Чому? Бізнес вміє заробляти, але деколи може не так дисципліновано і не завжди по совісті. Тих, хто ще не по совісті, військові дуже швидко можуть навчити, тому що вони розуміють, що таке по совісті один з одним в команді воювати, захищати, помирати, ховати, виносити, вивозити і так далі. Військові точно совісті навчать. Бізнес навчить військових заробляти, і якщо це все буде в комплексі з громадою кожною, обговорюватися відверто, не обов'язково десь далеко в Києві і не обов'язково в міністерствах на рівні громад. Оця от децентралізація, процес, який в нас почався, він має бути не тільки про розподіл коштів державного бюджету і самоврядування, а про розподіл і процес взяття на себе відповідальності за свої громади, щоб сідали всі, хто почувається відповідальним за свою громаду, і говорили, що військові, які прийдуть, знайшли роботу або їм дали можливість створити якийсь бізнес, щоб вони мали можливість взагалі будь з кимось поговорити. Я не буду зараз довго розтягувати тему, але ви розумієте, про що я говорю? Про я вас попрошу невеличку паузу зробити, тому що 21 година, ми мусимо попрощатися з нашими глядачами телеканалу «Еспресо». Ми працювали для вас наживо, залишаємося в ютуб-каналі проекту «Говорить Великий Львів», тому усі, хто дивився нас по телебаченню або на «Еспресо», переходьте на
проект «Говорить Великий Львів». Ми там ще продовжимо на якийсь час підбивати підсумки, говорити ще на інші теми. Дякуємо, що ви з нами. Побачимося вже наступного четверга о 19:15. Я дуже коротко. По-перше, той, хто сьогодні говорить чи думає про вибори, я так скажу дуже м'яко, не тим займається. Не про вибори треба думати, а про перемогу. По-друге, ОПЗЖ – це не є опозиція. Це є московська п'ята колона, яку сьогодні заборонено згідно чинним законодавством, і є всі конституційні підстави, і про це є зареєстрований відповідний законопроект, треба вивести зі стін парламенту, зі стін місцевих рад. По-третє, хай ті, хто хоче молитись Кирилу, бо справді свобода совісті гарантується Конституцією, на своїх храмах чи на тих спорудах, де вони хочуть молитися Кирилу, повісять табличку, що вони є російська церква в Україні. Так, як це сьогодні передбачено законом. І все стане на свої місця. Не треба чекати того моменту, коли московський піп поб'є чергового військового у храмі, і це викличе велику збурення серед людей. Віться, наскільки наші люди законослухняні. Наші люди, не порушуючи чинного законодавства, діючи відповідно до норм закону, просто крок за кроком, храм за храмом, приймають рішення про перехід до Православної Церкви України. А ми їм маємо дати законодавче підґрунтя, щоб це зробити якомога швидше. І все, повірте, пройде мирно і відповідно до чинного законодавства.